90 домівок залишилось без газопостачання внаслідок обстрілів російських військових. Ворог завдав удару по селищу Комишуваха, що у Запорізькому районі. Пошкоджений газорозподільний пункт. Це територія одного з підприємств. Поруч прокладений газогін. Сюди ворог цілив вже втретє, каже охоронець Микола Степаненко. Найбільше все, що вони б'ють, вони вже по старим целям. Видно, помінялася рокировка, тих хороших слов в екран не скажеш. Видно, більше все, що б'ють по старих целях. Обстріл двома ракетами, ймовірно, класу С-300, відбувся після першої години ночі, розповідає голова Комишувайської громади Юрій Карапетян. Окупанти пошкодили газорозподільний пункт. Аварійна служба спрацювала досить швидко. Після того, коли їм повідомили, що відбулася така аварійна ситуація, на протязі часу вони вже були на місці. Було перекрито газ. На щастя, немає ні поранених, ні загиблих. Лише бачимо пошкодження такі. Комишуваха щонайменше раз на тиждень перебуває під обстрілами російських військ, каже Юрій Карапетян. Буває два рази на тиждень, а Комишувайська громада трохи частіше, тому що у нас є такий старостинський округ, як Новояковлівка. Туди частіше долітає РСЗО і касетні бомби. На місці влучання від самого ранку працює ремонтна бригада служби експлуатації систем газопостачання. Зараз подивимося, в якому стані газопровод. І далі вже тільки його розкривати. Зараз видно, що він і горів, і пошкоджений в тих містах. Відновити газопостачання жителям села Комишуваха аварійні служби планують до кінця дня, повідомив Юрій Карапетян. Валентин Пересипкін, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.